якщо ми беремо праву половину кишківника, від сліпої до висхідної кишки, там більша симптоматика йде, яка пов'язана з кровотечею. Людина починає втомлюватись, людина починає відчувати слабкість. От, якщо вона йде до свого сімейного лікаря і бере аналіз крові клінічний, то вона бачить, що в неї знижена кількість гемоглобіну в крові від норми. І це вже така такий аспект, на який треба звертати увагу. Якщо ми беремо до уваги ліву половину кишківника, це сигмоподібна кишка, в основному ректосигмоїдний відділ, тобто відділ переходу з товстої кишки вже в пряму, то там на першу шпальту виходять симптоми непрохідності. Звичайно, при проблема з кишківником є чередування закрепів, проносів, нестійкий стілець. От, звичайно, може бути кров в калі. От якраз для прямої кишки це є один із таких важливих симптомів – наявність крові в калі. Тому що пухлини прямої кишки доволі довго розвиваються, діагностуються вже, коли вони серйозно розвинуті. Звичайно, це спосіб харчування. От. В раціоні людини повинна бути велика кількість клітковини. От якраз ця кількість клітковини велика не дає, скажімо так, розвиватися, застоюватися білкам і жирам в кишківнику. Велика кількість жирів і білків м'ясних, вона негативно впливає і веде до розвитку за якісних новоутворень. Є також так називаємий синдром Лінча, це генетична детермінація. Тобто це каже про те, що у людини набір генів такий, що дуже велика є риск і вирогідність захворіти раком кишківника. Крім того, звичайно, є кореляція між вагою пацієнта і ризиком того, що може бути злоякісне утворення. У людей з ожирінням ці ризики більше. Також адинамічність. Тобто, якщо пацієнт постійно знаходиться в сидячому положенні, погіршується кровоток в малому тазу, і відповідно це теж може привести, і є кореляція з цим. Алкоголь. Великі дози алкоголю теж впливають на ризики захворіти злоякісними утвореннями. Ну і куріння – це теж негативна робота по судинному руслу, і відповідно така ж сама ситуація. Перша стадія і друга стадія – це стадії, які залежать від розміру пухлини безпосередньо в органі. То це стадії, які перші дві. Ці стадії вважаються, мають великий ефект при лікуванні цього процесу. От, тому що їх ми, скажімо, вирішуємо питання лікування шляхом видалення в межах органу. От. Третя стадія – це стадія розповсюджений процес вже на навколишню клітковину або на лімфовузли. Тобто пухлина почала діяти, вона почала не тільки рости по розміру, але почала віддавати, вона в боротьбі з імунітетом виграла на цьому етапі і почала віддавати свої метастази навкруги. І остання стадія – це метастазування, коли від цієї пухлини вже агенти
метастатичні клітини знаходяться в інших органах. От. Звичайно, вона постійно намагається, пухлина, віддавати свої агенти в русло, в кровяне, вона проростає, вона швидко намагається збільшити кількість судин, які навколо неї знаходяться. Вона спеціально виділяє фактори росту судин в органі для того, щоб побільше розповсюдитись. І вона вбрасує вже практично з самого початку вбрасує в русло кровяне людині свої метастатичні клітини. Але там її зустрічає імунна система і йде боротьба. Вона на якийсь час, імунна система перемагає, поки армія цих клітин метастатичних не збільшилась до того, що зможе перебороти. Тільки при наявності підтвердженого діагнозу і проведеному консиліуму можна призначати лікування. Операція не завжди це основне в нашому справі. Ну, наприклад, зле якісне утворення прямої кишки, вони практично завжди починають лікування з променевої терапії. Ми починаємо лікування з променевої терапії. Ми готуємо кишківник до операції. Готуємо навколишню клітковину розповсюдженою, там, де велика вирогідність вже розповсюдженого процесу, до радикальної операції. От, це перший етап. І, до речі, на цьому етапі якраз використовується лінійний прискорювач, який дозволяє зменшити терміни лікування, дози пацієнта. Якщо раніше це там два місяці до операції пацієнт повинен пройти це лікування, потім ще як мінімум місяць кишка повинна відійти від цього лікування. От, то це терміни в два рази зменшені. Таким чином, от, подальшому йде оперативне лікування. При тому операції у нас теж залежать від локалізації. Операції дуже великі, дуже об'ємні, дуже радикальні. Навіть ми робимо кишківник лапароскопічні, так називаємо, операції. От ми це почали вже робити як мінімум 2 роки, не входячи в черевну порожнину, а апарат з камерами, спеціальними маніпуляторами проводяться оперативне втручання. Звичайно, для пацієнта це набагато швидше, для пацієнта процес виходу з цієї операції, він вже на 2-3 добу може йти додому. І, звичайно, наступним після операції є вже хіміотерапія. От якраз я хочу сказати, що при першій стадії кишківника хіміотерапія практично не виконується. Тобто це серйозний процес, хіміотерапія – це півроку лікування, курси хіміотерапії, різні лінії там і так далі. Якщо людина прийшла завчасно, і ми побачили по розповсюдженості процесу після операції, коли все подивились, що нема розповсюдженості, що пухлина локалізована безпосередньо в кишці, там, в стінці, не виходить за її межі, то на цьому то хіміотерапія не проводиться. На жаль, дуже велика кількість пацієнтів до нас вже потрапляє у занедбаних стадіях, тому що ці пухлини діагностуються вже, коли в основному вони проявили свій негативний вплив на організм. Або це тяжка серйозна анемія, або це
непрохідність. Звичайно, найбільша кількість наших пацієнтів – це пацієнти після 60, 60, 70 років, але після 50 років вже треба, скажімо так, пацієнтів ставити в групу ризику по раку кишківника і проводити профілактичне обстеження. Пацієнти, які знаходяться в групі ризику, вони кожен рік повинні проходити фіброколоноскопію. Це діагностична процедура. Ну, наприклад, після 50 років, до речі, по договорам з Національною службою здоров'я України, це безкоштовна процедура, вона їх оплачує людям після 50 років. От. Це якраз рання діагностика раку кишківника. Тобто в кожній клініці, починаючи від того, що в нашій, закінчуючи там, де людина є, де направлення є, ну, звичайно, краще спеціалістів робити, от, можна зробити це обстеження діагностичне. Пацієнт або людина відчуває, що у неї якісь є зміни в його стані загальному, тобто він відчуває, що у нього почалось вздуття, що у нього почались там проноси, закрепи, що у нього болі почалися, тому що болі теж можуть бути в звичайно. Що він щось таке відчуває, він повинен звернутися до лікаря, і лікар призначає йому колоноскопію. Це найбільш такий швидкий шлях. Найкраща ситуація – це не лікуватися, а виявити дійсно завчасно, попередити цей процес. Якщо, наприклад, ну, банальний приклад, виявився поліп. На обстеженні виявився поліп десь в кишківнику, поліп цей видаляється і на тому процес закінчується. А поліп не видалився, проходить 2-3-4 року. Це вам ніхто не скаже чіткі терміни, але проходить строк і на цьому місці він проходить злоякісність, малігнізація і поліп перетворюється вже в злоякісне новоутворення. Тому звичайно, перше, краще взагалі обстежуватись і робити профілактику. От. Друге, якщо якісь з'явилися проблеми і симптоми, звернутися до лікарів, от, для того, щоб завчасно це було. Ну і втретє, звичайно, лікуватися потрібно і, скажімо так, руки опускати ніколи не можна. У мене пацієнти є, котрі з серйозними третіми стадіями були прооперовані, пролюковані 7, 8, 9 років назад. Вони зараз ходять, обстежуються постійно на контролі, але пацієнти живуть. Звичайно, у кожного туриста свій маршрут, як то кажуть, але боротися за себе, за своє здоров'я потрібно. І в нашій ситуації, в ситуації онкології, чим раніше звернувся, тим кращий результат. Тим це допомагає нам, людині, допомагає.